Бардо та медаль. У нього є удар по воротах. Лоуренс Атізік спиною. Наразі він не пропустив. Кангін Лі пробиває по воротах і лався. Кангін Лі вийшов з лавки. Відразу ж віддав результатів ворота. А з цього вже можна прямісінько на перемайданчик. Штрафний майданчик і зрештою ближній кут. Пробиває автор. Він навіс. Скидання Атізік. 4 голевые передачи. Это неплохо. Вот удар по... Si juega otra vez para el pajarito Valverde. Se viene Valverde, apunta Valverde al arco. Przebiegł nad piłką, a Lopas! Questa squadra corneru, lì si oppassa Petru. Valverde, Valverde non c'è giù. Valverde, viene a rendere. Valverde Jaime si afonaste. Valverde Jaime. De la Cruz non puede. Luis Suárez el remate de Valverde. Valverde de Rodrigo.